почала дешевшати. Імпорт із Білорусі збив вартість в Україні. В середньому овочі здешевів на 2-2,5 гривні. Напередодні ж кіло картоплі коштувало понад 20 гривень. За словами аналітиків, серед факторів, які призвели до тиску на вартість – зростання пропозиції на ринку. Окрім імпорту із Білорусі, люди почали копати картоплю на свята. Експерти прогнозують, через несприятливі погодні умови цього року врожайність буде поганою. Відтак, купити за дешеву картоплю навряд чи вдасться.